В останній день січня у селі Войниха, що знаходиться на 210-му кілометрі траси Київ-Харків-Довжанський, в один з дворів приземлилось майже 20 тонн кільки. Що, діду, кільки наловили? Так от там, отам це у фурі «Сканія», яка їхала з самого Маріуполя. Водій іронічно розводить руками, блокпости минув, розбиті військовими дороги проїхав і начебто на сучасній відремонтованій трасі утрапив у аварію. Для мене видно, що ми вчили рейс, я приїхав по такій дорогі, що там просто розв'язався. Там стекло було, такі гори, що там вирвив, приїхав, а тут на рівному місці. Вибоїна на асфальті, за словами мешканців села, з'явилась більше 2 тижнів тому. І в ній вже погубили диски від колес, вихлопні труби та погнули бампери не один десяток автомобілів. Два хлопці машиною, в яму вскочив, 2 задніх колеса. Хорошо, що хоч... І ото буквально через 15 минут оце. А що ви хоч живий? Та їх учора ввечора тут стояло куча машин. А один автомобіль, вилетівши з ями, зніс бетонні відбійники біля двору мешканки села, які приземлилися прямісінько на подвір'я. Інженер з технічного нагляду за ремонтними роботами «Укравтодор» Іван Ткаченко, який ніяк не міг переконати мешканців Войнихи про безпечність розширеної траси, яка будується через їхнє село, в цей день, мабуть, втратив останніх своїх прихильників. Я хочу сказати, що не вчасно ця відбулася пригода. От, але... А коли воно вчасно буває? Зачекай, будь ласка, ми поговоримо зараз. Але все одно будемо намагатися переконувати людей. Величезна яма утворилась одразу за мостом, де дорога уходить вниз, і в нічну пору розгледіти яку майже неможливо. Просто що фура йшла, я її впустив перед собою, до зустрічі машина йшла. Шість парк Синона. Тож вона проскочила, я вже тільки її почав тормозити. Водій вантажного автомобіля не впорався з керуванням, так як на дорожньому покритті була велика яма. Дорожні служби неодноразово попереджалися про незадовільний стан дорожнього покриття на даній ділянці, але вчасно відреагувати вони не змогли. Дорожні служби переконують, що перед ямою був встановлений відповідний знак. Але коли саме невідомо, адже ніхто з керівництва коментарі давати не хотів. А що тут казати, як ситуація говорить сама за себе? Ось цей знак в яму увіткнули вже самі мешканці Войнихи після того, як фура злетіла з дороги. І коли вже розпечений півень клюнув у п'яту точку, дорожні служби заметушились та почали на скору руку ремонт. Та так поспішали все зробити, що й бензовоз провалився у глину. А? Що цього дорогіри? Знімаю, що як сіла машина. В той час фірма фури, що перевозила рибу, підігнала ще одну, аби перевантажити товар. Доводилось засипати морепродукти лопатами у ящики та носити подвоє слизькою розкуроченою дорогою. Сюди! Загнав цього з тюрми! Особливо тебе! Тебе пожизнено! Евакуатор, що працював на місці ДТП, єдиний у Полтавській області, що може витягти багатотонний транспорт. Чи вистачить в нього потужності, аби витягти вантажівку, сумнівався багато хто. Але умить, коли ципи і троси натягнулись, всі урочисто дістали мобільні.
Через неналежне утримання дорожнього покриття працівниками дорожньої поліції складені відповідні протоколи. Дана пригода сталася внаслідок того, що дорожнє покриття було в незадовільному стані. А саме, на проїзній частині утворилася велика яма. На даний момент проводиться розслідування та винні будуть покарані. Народне прислів'я говорить: як дбаєш, так і маєш. І як показує практика, у нас ймовірні ризики не попереджують, а лише усувають їх наслідки. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».